У Києві відроджують старі навчальні гуртки на новітніх технологіях. Замість сидіти у гаджетах, восьмирічні діти вчаться паяти схеми, ліпити глечики і збирати роботів. 6 безкоштовних секцій запрацювали лише восени, а малеча вже готується до першої виставки. Катерина Сривкова продовжить. Це учні гуртка радіоелектроніки. І серед них багато дівчат. У свої 8 років вони вже вміють самостійно паяти схеми. Беру паяльник, спочатку сюди лопаю, а потім у каніфолі. Вже вспіла 3 прибори, а зараз 4 роблю. А над чим зараз працюєш? Над світлофором. Пані Наталія каже, така любов до техніки у дівчат стала справжнім сюрпризом. Це якийсь парадокс, якого ми не очікували також. Тому що гуртки мають направленість суто технічну. І ми сподівалися, що прийде найбільше хлопчиків. Але виявляється, дівчата сьогодні також розвинуті і в техніці, і в новітніх технологіях. І зацікавлені, і приходять, і задоволені працюють. Таких гуртків 6. Серед них і гончарство, і креативна творчість, і навіть робототехніка. Наразі у майстерні навчаються 280 дітей з усього району. Один із найпопулярніших – гурток «Домашній майстер», де вчать працювати із деревом. Техніка безпеки тут понад усе. Перед уроком я ребятам проговариваю, що у нас є вижигателі, у нас є станочки. Там, де у нас підключено 220, вони туди не лізуть. Вони це вже знають, як дважди два. Гуртківці наразі готуються до першої виставки власних робіт. Відкриють її за тиждень. Яна хоче створити щось не просто красиве, а й корисне. Я роблю годинник у вигляді сніжинки. На виставку «Зимова фантазія». А Настя мріє, що її захоплення згодом переросте у професію. Каже, із технологією вже добре знайома. І вона, да, розм'ять спочатку, а потім бросить на гончарний круг, щоб він не двигався, і відцентрувати. Потім вже вилеплювати клечик. Керівники впевнені, практичні навички дітям ще стануть у пригоді, а такі заняття є навіть чимось більшим, аніж просте навчання. З великим удовольствием я кожен день наблюдаю, як діти з радістю і щастям бігуть на наші заняття, а і також з якими емоціями вони виходять після заняття. В школі діти роблять те, що треба, а у нас кожен дитина вибирає собі заняття по душі. На виставці учні зупинятися не збираються. Вже планують великий колективний проект на кінець навчального року. Катерина Сирокова, Олег Невідомський, новини телеканал «Інтер».